Спасибо, Виталий Петрович. Я інженер техтагляду. Ну, зараз мене попросили представити службу автомобільних доріг. Значить, відносно нашої служби, що я хочу розказати, значить, дорога Долина Хуст буде продовжений ремонт. Це зараз вибрана стратегія така, щоб зробити покриття. Це не капітальний ремонт, це просто за рахунок коштів поточного ремонту, тому що їх швидше можна освоїти, швидше зробити проєктну документацію, швидше провести ті всі тендерні пропозиції. І так само по Стрий-Чернівці місцями будуть закінчені роботи, які ще там є, питання з'їзди, узбіччя і так далі, десь тротуари ще треба доробляти. Ці роботи будуть проведені цього року. І крім цього, значить, по Долина Хуст, особливо тут зараз район Долини, Вигоди і Шевченко туди далі, значить, потрібно робити ямковий ремонт, це він буде зроблений обов'язково за рахунок поточного ремонту, експлуатаційного отримання, як ніж. У мене так коротко все, тому що по державних дорогах, я кажу, що у нас фінансування по Долина Хуст поки що визначено на 100 мільйонів, от, і десь порядка 45-60 мільйонів буде у межах на цій Стрий-Чернівці. Віктор Іванович, потім Іван Михайлович, потім Володимир Вікторович. Скажіть, будь ласка, перше, по Долині Хуст. Там, наскільки я пам'ятаю, планується більше 6 кілометрів ремонту дороги, так? Продовжуємо. Зараз зроблено там, значить, минулого року 5 кілометрів зроблено в нижньому шарі. Оце верхній шар потрібно продовжувати. І на тих 100 мільйонів ще потрібно буде, напевне, краще було би, якби вони були зроблені в нижньому шарі, але більше просто. Ваше питання, чи ви продовжите верхній шар, той, що вже зробили, чи буде продовжуватися наступне? Знаєте що, верхній шар, ми будемо казати, менше кілометрів зроблено. Треба робити, напевно, від... Я розумію, значить, фактично, крім ямкового ремонту, по тій дорозі ще нічого очікувати. Ні. Ми неправильно розуміємо. Ямковий ремонт – це експлуатаційне утримання, він буде робитися само собою, але кошти тих 100 мільйонів, що я говорю, виділені для поточного середнього ремонту, який буде проводитись так само, як і тут проводились, значить, з регенерацією, з посиленням дорожнього одягу. Тобто наступні 6 кілометрів? Я думаю, що буде це з кілометрів 12. А на які відтинку тут дороги? Я не буваю, тут є лист, який були відповідь на наше звернення, і дозвільно тут пише так. Так. У 2020 році планується на автомобільній дорозі Долина Хуст Р-21 на ділянках від 0 до 32 кілометра. І на ділянках від 33 кілометра до 45-го. Скажіть, від нуля, це від кільця Долини, так. Оце нас цікаво. Так, так. Чи це в Долині буде на території нашої Долини? Ви знаєте, що для того, щоб вона була дійсно цілком проїжджій частині, саме краще зробити там, де вже немає дороги. Тобто, ви ж їздили на Вишків, знаєте, яка там ситуація. Мені здається, що там Вишків, мислі, то в першу чергу потрібно було би зробити, для того, щоб вона була приїжджена. А тут обійтися поки що, якщо не буде коштів, значить обійтися ямковим ремонтом, для того, щоб можна було просто приїжджати нормально. Тому що тут по Долині і по Вигоді, тут, бачите, тут потрібно робити і тротуари, і зливову каналізацію. Ремонтувати тут багато таких робіт, які потрібно буде. По тій дорозі критичне зауваження депутатів було. По вулиці Обліски двох місцях були перекопи. І наша інспекція зверталася до вас, щоб ви ліквідували зараз ці наслідки тих перекопів. І так явно, що можливо проїхати. Я не знаю, хто ці перекопи зробив. Напевно, це міська рада і робила ці перекопи. Ніхто ж забрали дозвіл у вас і ніяких дозволів на ці перекопи, поки що служба не так. А хто буде ліквідовувати поліцію?
підрядна організація, яка, я вже звертався по цьому питанню, підрядна організація, яка виконувала ці перекопи, вона повинна це завдати. Андрій, решту зауважити. Іван Михайлович, будь ласка. Потім мало відповідно. Скажіть, будь ласка, публічно, чи є компетентність такого ваших фахівців, щоб вони вирішили таку проблему, як утворення на ново відремонтовані побудовані дорозі тих садиням, які утворюються 10 років, 15, 20 років, їжу, тих дорог. Наприклад, з'їзд на Новий Старої Долини, там в землі постійно джерело є, яма утворюється. Наприклад, біля заправки по вулиці, ну, будь-які, вони постійно утворюються одні ті самі ями на тій самій дорозі, викладають гроші. Я хочу порадити чи попросити, якщо не мають ваші фахівці плану, чи як це, чи уявлення, як це зробити, поїхати до Румунії недалеко, через паркан, розуміти, і там, де чітко це все реалізовують і знають, як це робиться. Тому що ми гроші вкладаємо постійно один одного, десь так ведьмо, що неправильна якість, неякісна дорога. Але це є просте рішення цих проблем, які виникають на дорогах. І друге, прохання особисте від жителів Новички, особливо ті, які заїжджають на Новичку до вулиці Світанкової. Ну, як мінімум 15 років ми весь час звертаємося, щоб зробити з'їзд з цієї центральної дороги. Будь ласка, проконтролюйте, щоб на кінець реалізувалася наша мрія. Якраз я думаю, що ця мрія... Завжди роблять, а щось до той з'їзд обходять. Там люди вже і так робили, самі вкладали гроші, сільська рада привозила. Але це ж не можна зробити власне населення, якщо не робити тверде покриття. Бо там ж має бути 5-10 метрів. Дякую. Там воно буде в радіусі заокруглення повністю зроблено. Це приблизно десь метрів 40 буде. Ні, це не внизу, а це там, де є перехід від Танкова вулиці, там, де бетонка, там, де дуби. Всі з'їзди, я ж кажу, що будуть продовжені роботи по Стрій-Чернівці, всі з'їзди узбіччя, вони повинні бути закінчені цього року. Є завдання для підрядної організації ПБС, яка робила ці роботи в Конго, щоб вони це здійснили. Спасибо, Алла Вікторівна. Я ще хочу повернутися до... Ваша фірма провела тендер на дорогу Велика Туря. Скажіть, будь ласка... Ні. Це не Я ще одне задавав. Іван Михайлович, давайте, а потім Володимир. Я розумію, що вже багато питань задавали. Одне конкретне. Кільце біля лікарні. Там знаків вже майже нема. Якось так зробити попереджуючи на тому, аби десь упорядкувати. Я знаю цю проблему. Ці знаки були збиті водієм, вони зараз у стані. Оця, всі матеріали є у відповідних органах, правоохоронних органах. Він повинен за свої кошти це відновити. Я, звичайно, що в свою чергу я звернувся до цього, до фірми ППС, хай вона виставить ці всі знаки в даний час. От. А потім хай судиться з тою людиною, яка зробила це. Дякую, це звичайно так, але питання, я так розумію, стоїть не тільки в тому, щодо відновлення, а в тому, щодо створення таких умов, аби не повторювалося. Розумієте? Щоб поставити якісь попередження. То кільця взагалі, ну, на мій погляд, ну, треба щось інакше зробити. Просто відновити знак і не вирішить проблеми. Плакат про те, що змінений рух є. Воно це все попереджає. Ніколи на нього не звертає увагу. Більше, що якби там на тих острівцях зробили б підвищений бордюр, там би були, могли бути досить тяжкі наслідки. Краще, коли вантажна машина приїжджає колесом, і легкова машина приїжджає колесом. Ну, збив знак, так, дійсно. Ну, насчет того, щоб відновити знаки, я обов'язково це зробив підрядну організацію, щоб вона виставилася. Дякуємо. Підводимо риску. Чи є можливість в рамках проєкту «Стрий-Мамалига» і «Долина вкус» організувати перехід тут, зокрема, на вулиці Хмельницького, підземний, наземний, тому що там велика кількість населення
жителів переходить. І друге, облаштування інших переходів сучасних таких з освітленнями по межах населених пунктів. Долина, Вигода, в цю сторону на стріма Малих. Де саме на Хмельницькому? Де світлофор теперішній? Де зараз будується АТБ, там буде очікувано великий наплив населення від вокзалу до центральної частини міста. Я зараз просто не готовий вам дати відповідь. Справа в тому, що ці речі потрібно буде вирішувати проєктом. Проєкт, якщо зробити підземний перехід, щоб саме його розуміти. Багато і витрат потрібно там, і перенос комунікації, там і вода, і каналізація, і кабіння зв'язку, світло і так далі. Там маса питань, які потрібно вирішити. Оце воно, дивіться, значить, відносно цього, щоб відверто було. Був вист, я пам'ятаю, що по тому, щоб біля церкви Новицького зробити цей пішохідний перехід. Було таке. Ну і заступник начальника Новосільський Михайло Васильович сказав, що зараз буде весняний об'їзд стану цих доріг разом з представниками поліції. І вони врахують всі пропозиції, будуть оглядати всі ці місця для того, щоб вирішити ці всі питання. Можна нашого заступника включити теж в цей об'їзд, він напише володіє ситуацію, я говорив ці проблеми. Знаєте що, ви напевне, це дуже розумно було. Але єдине, що ваше, ну, я не вірю, що я начальнику не скажу, слухай, іди там забирай. Просто порадання передати. Я розумію. Краще листом напишіть, щоб ви включили. В межах просто запишіть матеріалом листа Андрія Арестовича включити. Так, так. В межах Хмельницького району, щоб ваш представник був, який знає всі болячки і міг це висловити. Дякуємо.